Дякую, що обманули мене. Магія? Подобно, магія. Так. Стоп. Ось тут? Може бути, нехай. Чи може якась попередня? Ні, все, нехай. Так, і що тепер? Покажіть його сім. Я її можу бачити. Так. Це в нас 6 черва. Так, зараз я ще раз замішаю карту. І ще раз в будь-який момент скажіть стоп. Стоп. Ось тут. Так. Я можу ще пролистати? Ні, нехай буде. Дивіться, це дуже унікально. Стоп, тому що ви попали на ту ж саму карту. Ясно. Це, мабуть, я помилився. Ні, я трошки розкажу секрет. Насправді тут є дві шестірки. Одну я шестірочку відкладаю. Сюди в кишені. Давайте ще раз скажіть стоп. А що це так? Все одно ви виграєте. Ну, здавайте. Ось тут. Ось оця карта мені дуже подобається. Ось це, ну дивіться. Називай. Шестірку чергову ми забираємо. Скажіть будь-який момент стоп. Терпіння. Ось воно. Ось це. Цей фокус я називаю ефект дежавю. Ні, дивіться, наскільки більше. Ви випадковий снайпер? Ні, просто дивіться, ви дуже, прям точно, бачите, тут... Да. Спати моє погано. Ви ж могли в будь-якому місці сказати. Нас була інша мета, Юра. Всі різні... Щоб ви не розслабили. Але я вам відкрию секрет. Насправді цей фокус дуже легко показувати. Дуже легко. Чому? Тому що тут всі карти в колоді 6 чірок. А ні, це тільки, щоб було не тільки. Дякуємо, Юрчику.